Тамара живе поруч із наливайкою, що на вулиці Артеківська. Каже, тут постійно збираються місцеві пияки, а після випитого йдуть гуляти на дитячий майданчик. Вони там і сплять, і курять. І бухають, як говориться, цілі компанії. Ми їх виганяємо постійно з дівчат, з сусідами, рухаємося з ними. Вони нас і можуть і обматюкати, що хочеш. Жінка мешкає на першому поверсі. Скаржиться, поряд з будинком пияки влаштували туалет. І гадять, і харкаються, що хочеш. Тож Тамара разом із сусідами зателефонували на гарячу лінію міськради і поскаржилися на роботу наливайки. На виклик приїхала муніципальна варта Дніпра. Виїхали на місце, виявили дійсно, що тут відбувається торгівля з питними напоями на розлив, без ліцензії. А ще на товарах немає марки акцизного податку і у продавців жодних дозвільних документів. Дозвіл на торгівлю з питними напоями та тютюновими виробами не дає міська рада. Треба хазяїну звертатися до міської ради, там компетентні органи все дадуть відповідь на всі питання. Після першого огляду на місце викликали і патрульну поліцію. Буду оглядати даний товар протоколом огляду, вилучати його у продавця, а також складати на продавця протокол про адміністративне правопорушення за статтею 164 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Порушення провадження господарської діяльності. За цією статтею власнику наливайки загрожує штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Юлія Дорошевич, Антон Панасенко. Новини 9 каналу.